Да, потянул, да, рука.
com médios cuidados. Certo? Puxar para o meu caminho, eu já estou aqui para o meu texto. Portanto, por isso, para ajudar. E o tchau caminho, ele vai trazer o novo. Vocês viram? Está subindo até o novo. И беруть руку, ставят вот так. Вот видите, провалился. Дуже просто, ли хоть вверх поставить. Или хоть протекать до себя. Вся рука контролирует затяжку. Дві руки контролирует. Просто вас там не палец, бо я не можу вже руки захватить. Але лікуть має бути тут, а не вот. І розходить вот так. Так можна бути, правда? І тупить просто захват. Чому? Я ловлю вас до старі від подачі. Добре, я сюди сюди пішов. Ви думали, як рука працює? Добре. Звісно, я буду тут бити руку. Отак от таке. Дрин захвати йде, як змінка. Рука пішла сюди, бачите? Це повільно буде. Тут удар вже не піде, тому що дистанція велика. Тяни. Я вже не стою до нього, мені треба його бити, я розбочу. І йогає, рука пішла сюди, я втікаю там місце. І робимо зону. Оцим. Майте поняття, яка таке. Дивіться увагу, він тебе тягне мене, так? І ще вбив. Ось, він дістає. Щоб цього не було, мені треба такі руки. І вже він дістає, бачите? А тут треба робити свої. Тому вам треба робити, коли він йогає, ваше. Втікти і далі. І ось тут тоді легко виходить. Бо якщо ви будете робити отак, він дістає. Йоги, а що буде сюди робити? Він не дістає. Оце. Що далі робити? Я його відпущу не встану. Так, перша проблема, якщо мені треба зафіксувати, я сідаю, ну ви ж не коліно, сюди. Вставай. Якщо мені треба зафіксувати, я роблю просто перевар обліку. Ті рухи де. Тримаю. Просто перевар обліку. Наприклад, скажу похорону, так? І спробувати піти до тебе, я з'єднаю їх. І я його повів. І вивів його. Що ми робимо? Є варіанти наступні. Спитаємо його, де не було. Або, ну, ми платили там. Ще руч, тримаю. Розслабити руку треба. Так. Витягнули його. Вибігу. От він здолив мене за тест, хочу дати. Я тікаю сюди. Затягую. Окей? Працюємо тепер захват за запястя. Отак. Розумію. Це ще я роблю. Пристань. Я тебе можу внести. Внести, не йди, а о, о, подивись, ось, а, треба. А тепер працюємо. Ще раз.